Скажіть, де ви були 7 років тому в цей день? Ви підтримували народ на Майдані? Ні. Чому? Давайте без цього. Чому ж тоді кажуть, що міліція з народом? Ви ж отримуєте зарплатню з державного бюджету, маєте бути з народом. Ви бачили хоч раз, щоб я її отримав, цю зарплату? Але ви ж не працюєте безкоштовно. Чи ви заявляєте, що ви не отримуєте зарплатні? Тоді треба розбиратися з цим, що міліція у нас в державі не отримує зарплатні. Я ж вас як людину запитую, навіть не як міліціонера. Може, ви ще тоді в міліції не працювали і просто були на Майдані, підтримували народ. Ви ж не будете показувати мовчазного міліціонера? Буду. Мовчазні міліціонери – це дуже показово. А що ви охороняєте? Громадську безпеку. Людей охороняємо. Від чого, від кого? Разні ситуації. Тобто сьогодні причина того, що стільки міліції на Майдані... Охорона громадського порядку. А на офіційному рівні казали, що ялинку будуть встановлювати, тому тут буде якийсь очерк. Ну, можливо, це... Ми не знаємо причин, чому ми перебуваємо. Ви не знаєте? Ні, охорона громадського порядку, сюди входить все. І ялинка, і якщо якусь десь метушня, якщо якісь люди тут... А ще казали, що... Ми відносимося до усього. Тобто ще казали, що президент... Чисто до ялинки. Казали, що президент Литви приїжджає, і тому, щоб не було ніяких заворушень. Не в курсі. Ви можливо. Не бачили президента Литви? Ні. Ще не бачив. А як ми іде? Тільки виставилися. А як встановлення ялинки йде? Як бачите, нормально, мирно. Ніхто не посягав ще на ялинку? Ні. І будемо надіятися, що не будуть посягати.